Доброго вечора. Сьогодні в нашому прес-центрі накипіло. Продовжується продовжуються історичні вечори час Парамонова. І Андрій Парамонов, дослідник історії Слобідської України. Видавець сьогодні проведе лекцію квіти старої Слобожанщини. Андрію вам слово! Дякую, добрий вечір. Всі вже добре мені знайомі, дуже приємно всіх бачити. Сьогодні про квіти. Квіти моя взагалі улюблена тема. Майже з дитинства я жив серед квітів, що у однієї бабусі, що іншої, тітка займалась. Де сьогодні у мене велика колекція тюльпанів на своїй старій садибі близько 144 видів. От, цих тюльпанів цього року не поповняв, але зазвичай то кожного року щось додається. От, нарциси мені дуже подобаються. Ну і взагалі мені дуже подобається дарити квіти. Якось після армії я приїхав вже додому і день народження, поїхав до діда, нарізав айстр. І у мене така була, ведерця цей Хайстр, а потім Матуся каже: сходи в магазин, купи ковбаси. Пішов я в магазин, стою в черзі, ну радянські часи. От. Всі там на цю продавщицю оруть, кричать, що вона там щось не встигає. Вона бідолага одна, а от, ну. І ще я там, у мене не було дрібних грошей, вона скаже, занесеш. Ну, я думаю, те занесу одразу. Взяв ці копійки і цей весь букет їй. Підходжу, кажу, так, от тут вона всі здіваються, а я от хочу вам презентувати квіти. І треба сказати, що жінка ну, просто сама розквітла. Оце саме головне щастя в житті, особливо чоловіка, коли ти можеш дарувати радість і квіти взагалі. І батькомі теж весь час там з матери на огороду, вона теж вирощувала багато різних квітів, їде звідти, обов'язково букетик, і по дорозі може там випадкові жінці, там, чи учня, мати, чи ще когось так подарувати. І так ми от по житті з подарунками квітів йдемо. І тому я не міг, звісно, не привертати увагу на квітучу тему в історії Слабідської України. Коли щось мені попадалось з архівних джерел або в книгах, або якісь там рекламні плакати, то я, звісно, звертав на це увагу. Щоб, можливо, колись там щось чи написати, якусь там книжечку чи статтю. Ну, стаття у мене вже про квіти з десяток набереться, да? Не тільки про самі квіти, але і про людей, які займалися садівництвом і, і в тому числі вирощували квіти. Взагалі про Слобожанщину можна сказати, що от тяга до вирощування садів, де були б квіти, вона розпочинається ще з кінця 17 століття. І в першу чергу квіти вирощували монастирі. Тобто ми вже зустрічаємо багато таких відомостей про Звісно, суттєві монастирі, головні, так скажімо, на території Слобідської України, це Святогорська оспенська пустень, яка, до речі, перед революцією у них було начебто більше трьохсот сортів тільки бузка. І причому були бузок, який вони самі вирощували, тобто і нові сорти виводили. Охтирський Троїцький монастир теж відомий садівництвом і дуже потужним, особливо у 1720-50-ті роки це от був саме такий період, коли вони займалися найбільше. Потім, коли у Харкові з'явився Покровський колегіумський монастир, то їм передали частину укріплень. От по сучасній Клачківській вулиці, і вони там зробили огорожу, розбивати почали сад, і дуже багато теж квітів. От те, що мені дуже прикро, що ми от сьогодні втрачаємо такий прекрасний таку квітку, як флокси. Виявляється, що от у нашій Сибетсько-українській губерні, Харківській губерні було близько 50 сортів флоксів. Люди займалися от особисто цими квітами, розводили. От, і вони були дуже популярні. А, причому а, найбільша популярність саме Флоксів а, і а, до Харкова, а, коли а, от, а, він починає вже оформлюватись як повноцінне губернське місто, а, коли вже будинки а, ставляться кам'яні фасадами на вулицю, а, от, а парадний фасад на саму вулицю. І от щоб забезпечити. Таку охоронну зону, то робили ну, по-різному люди, здебільшого робили такі рішітки прямо під вікнами, щоб до них не підходили от, в, якісь перехожі люди от, до вікон не заглядали. А ще в, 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 були такий момент дуже приємний. Мені це палісадники. Полісадники, причому здебільшого вони з'являлися у Харкові, коли приїжджали селяни, да? переселяли селяни, ну, вони могли займати там різну, скажімо, стату, да? тобто, або це цехові, або міщани, та й державні селяни. Тобто вони приїжджали в Харків на постійне місце жительства. От, і ці люди обов'язково в першу чергу. От робили полісадники прямо по вулиці, і флокці, як рослина, вони були найбільш розповсюджені от саме для цих полісадників. Хоча, можливо, можливо, але про це ніде не пишеться, що було багато маль в Харкові. Хоча це були у нас же території міста, які входили до, так скажімо, Міста Харкова поступово да, у пізні часи, і значить, це якісь там приміські населені пункти, скажімо, та Таживанівка або Заїківка, Гончарівка, пізніше і Жихарь, там, і Основа. то Звісно, що там селянський світ, який входив в міську смугу поступово. то і Могла залишатися і Мальва. Але по центральних вулицях, здебільша, була популярна саме Флокса, тому що вона теж неприхотлива і з неї такий потужний аромат. Оце було, що людям подобалося. Із перших людей, які, до речі, розпочинали своє власне садівництво, тут треба надати увагу Федору Володимировичу Шудловському. Ця людина вирощувала. У нього була перша оранжерея на території слобідських полків. Це бригадир Стобіцьких полків, був заарештований у 1712 році. І серед його маєтності вказано, що. В двох маєтках були власні оранжереї. На жаль, які вирощувалися там квіти, нам сьогодні невідомо, але це дуже такий приємний факт, і для майбутніх дослідників можна пошукати, що ж там було в нього за квіти. Якщо казати про таке потужне садівництво, то ми розпочинаємо вже 1780-ті роки. До цього все ж таки. Якби квіти вирощувалися, як казав вже в монастирях, але е, так, щоб, щоб були оранжереї, квітники, якісь е, такі багаті е, на е, рослини, клумби там, по своїх паркових ансамблях, такого е, ми ще не бачимо. А от коли у 1780-ті роки розпочинає будувати власний таку міську садибу Густав Боксгевден, яка була на Залопанській частині міста, то вже це, по-перше, дуже велика територія, це декілька гектарів. Просто щоб пізніше ця площа зменшувалася наступними власниками. І у нього була теж власна оранжерея, і головною рослиною, яку вирощував Буксгевден, були рози. До речі, рози з'явились у Харкові благодаря лікарю Йогану Гіорту, який приїхав у Харків з Полтави. І цей лікар. От він дуже цими розами переймався. І здебільшого, у Харкові не з'являлись саме завдяки йому. Тобто, він, ну, люди, які хотіли мати рози там на своїй ділянці, вони до нього зверталися, і він їм або продавав, там і висаджував, або мог запропонувати якусь там свою людину. От, і це документально підтверджено, що він цим займався. І зять його, Густав Боксгевден, я так розумію, скоріш за все, поставив там умову, що спочатку треба у себе да, розвести якомога більше. Ну, щоб ви розуміли, вже на той час було близько тисячі сортів відомих на території Російської імперії. Найбільше було роз в маєтках розумовських, але тільки що вони не вступали в контакти там на те, щоб розповсюджувати свої розарії. І єдина людина, наскільки мені відома, яка була з ними от в тому контакті, з яким вони поділилися, це тайний радник Камбурлєй. У якого було був такий потужний серйозний маєток? Я оце ніяк не опублікую той великий документ з описом цього маєтку. Просто його треба розшифровувати, дуже важковато. От, не зовсім якісний, але там описуються всі сторони цієї економії його, і в тому числі і є і про Розарій. У нього був роз приблизно, ну, по одних відомостях, 200, по інших там перевищили 300. Звісно, що це були сорти би, окремі. Да? Не, не такі, що там уже середина ХІХ століття, як там бурбонні, так звані рози, а більш прості. Але все одно їх дуже було багато, і садівники, які були у Камбурлі, вони займались теж селекцією. І, крім того, він розпочав, відкрив школу садівництва в своєму маєтку, куди присилали. Своїх кріпаків поміщики Собідсько-української губернії, і вони навчались от, квітоводству, в тому числі. Звісно, що за гроші. От, я сподіваюся, що в тому документі буде стати сума, скільки ж сплачували власники маєтків інших за от, виховування свого квітника, садівника. Інша садиба у Харкові, яка мала велику кількість роз, це інший знову ж таки німець фон Мінстер. І цей фон Мінстер він успадкував за дружиною потужні маєтності. У Харкові був прокурором і мав ну, доволі великий ресурс грошовий. От, парк його був більше ще, ніж Буз Гевдена. Тому що він доходив з його там садами до спочатку так званої Піскуновської левади, а на захід до майже редутів валів Харківського форштату. І сьогодні цей шматочок його саду, парку, він залишився. Але ну, там, звісно, вже нічого такого старого немає. От ще хотів сказати, що дуже велику роль у нашому садівництві відіграла Воложська еміграція після 1711 року, яка якраз розселилась по маєтностях князя Кантеміра. І от, в цих маєтностях Волохи дуже багато квітів вирощували, особливо сам князь Дмитро Кантімір і в основному маєтку Рогані. І ще одна постать це полковник Прокопі Куликівський, який був харківським полковником в невеличкий час, поки його місцева старшина не вбила. бо він… Хотів оженитись на донці донця Захаржевського, і Таким чином встати, якби з рівним стати серед іншої козацької старшини. Ну що було неприпустимо, тому його вбивають, але маєтності залишаються, в тому числі і Харкові. Що стосовно Кантеміра і Куликівського, то вони привезли нам на Слобожанщину сортові вишні. І взагалі черешні. Ну, і знову ж таки, якісь квіти, бо їх там за описами маєтності дуже якби, багато було різних. От, і про це там пишеться якби, окремо, тобто переліку цих квітів немає. Стосовно вишні, у нас, от, знаєте, є така міфологічна. Штука, що садок вишневий коло хати, да, як сказав Тарас Шевченка, це мрія кожного селянина мати такий садок. Тому що у нас дійсно росла вишня, але вона була не те, що дика, а степова. Ви їли колись степову вишню? Ну, те, що там соку мало, вона дуже терпка от, і в е, вологі там мало, тобто суховата. Інший напрямок була вулична вишня. Ну, Це я думаю, що ви вирощували, у кого є там діляночки. От Вулична вишня, у мене, скажімо, це деревце є дуже смачна, ну, вона швиденько пропадає. І я весь час думав, що мати понавішала, вона як йолка там у мене. Ця занавішана іграшками, бльосками якимось. А виявляється, як тільки дозрівається вулична вишня, тут же птиці. Досідають, а оціх іграшок е ялинкових прикрас вони якось побоюються, не садяться. Ну, цього року е родичка там зібрала е літрову банку. Ну, я скажу, що мені подобаються такі речі. Ну, це ще нічого. А от степова ну, просто капець. І от е тут е починають е розповсюджувати е по своїх маєтностях вишні і черешні оці волохи. І ще один центр розповсюдження вишні це маєтності князя Галіціна, Великописарівка. От це Богодухівський повіт, зараз Сумська область. Я дуже так переймався весь час. Ну, я, ну, от, ну, заснувала людина, ваш населений пункт. Да? Тобто тоді ж як було? Населений пункт існує. Якщо він не під якоюсь такою значною постаттю, то будуть грабувати. Ну, як ото в фільми про Малиновку, де красні прийшли грати, чи, чи про Чапаєва білі прийшли грабити, так і ті часи. А якщо це маєтності київського губернатора, князя Галіцина, ну хто тебе полізе? Да? Тобто тобі будуть шукати скрізь по всій цій київській губернії. І обов'язково знайдуть, ну, от, як годиться. А, і, власне кажучи, князь Галіцин. Заснував там більшість церков. І я отим весь час пропоную цю людину. Ну, вже київський губернатор, нічийсь там, да? тому могли б його якось. Ну і те, що там він завіз туди, там декілька тисяч для свого саду саджанців вишні, привозив з різних сторін. І цей маєток був вишньовий. Ну, чого вам вигадувати, якийсь там герб? От, вони взяли. З нашого любимого ямного переварували, покрали. А треба своє, ну вишня. Ну, блін, ну, же проситься воно. Причому з того маєтку він потім розповсюджував і по інших своїх маєтностях от, цю вишню. Ну і Дійсно, що люди, які там працювали, дворові люди, вони починали тягати. Там, якісь там відрозки, там, сажати ці кістки, кістечки. От. І таким чином вишня розпочинається. Но це здебільшого завдяки волохам, і от цьому князі Галіцину. А до того вишня економічні примітки 1782-1785 років, навіть по маєтностям поміщиків вишня дуже зрідко зустрічається. А щоб було зрозуміло, що, що таке садок вишневої Коло хати. Мрія кожного селянина, щоб він у тебе був. І я от згадую, що старі люди, вони ніколи не дозволяли рубати вишню, скільки б там не було. Кажуть, ну давайте хоч почистимо, якось там прибудемо. Ні. От хай і все. А, да, відволікся на вишню, вибачаюся. Далі по квітам все ж таки війна семирічна, яка стала середині XVIII століття, що козацькі наші слобідські полки приймали в ній участь, були на території Прусії і дуже багато чого перейняли. Особливо, ну, така от постать мені дуже подобається, це Григорій Романович Чидловський. Який найбільше, мабуть, з тієї прусії всього привалік? Ця людина стала займатися першим перегонкою спирту в мідних кубах. Тобто, не просто як у нас тут, що попало було, а саме в мідних кубах професійно. Він почав першим займатися танкорумним овцеводством, тобто у нас тут здебільшого прості у вівці були, а він привіз у цих іспанських, які давали більш якісну шерсть. Далі от і рослини, і квіти, подивився на маєтки, все примічав. І от як він йшов до своєї мети, мені дуже подобається цей підхід. Він чекав, поки помре батько, тому що батько батька ну, маєтності по Ізюмському полку, по-харківському. І він дуже таки був консервативною людиною, нічого не розпочинав ніякого будівництва. І гроші були, і селяни були. А будівництво ніякого не вів і все було по старинці. Батько помирає, і, значить, він. Ні на що не просягає своїх там, рук до інших маєтностей. От, він якби, дає братам своїм трьом дозвіл, щоб вони ділили всі інші маєтності. І матері залишається маєток старий мерчик. І він очікує. Що коли мати помре, і щоб іспадкувати саме старий мерчик, тому що йому подобалося саме там, він це розумів, як це він буде робити. Тобто він до цього готувався. От. І після того, як вступає в як нащадок після смерті матері, то він починає будувати от цей палац, який сьогодні ще існує, але згасає. Розбивати там ландшафтний парк і у нього. Не просто були там якісь розарії, у нього майже половина алей були обсаджені цими розами, тобто людина от теж любила ці квіти. Не знаю теж сортовий состав, але я думаю, що один із найкращих. І, до речі, до того, як мати помирає, у нього був великий маєток в Зелопанській частині на сучасній вулиці Різдвяній, тоді Малої Різдвяній, двоповерховий дерев'яний палац і там вже були оранжереї і свої садівники, які розводили от якраз квіти до майбутніх його. От там його Паркового ансамблю в Старому Мерчику. Потім інші, якби, якщо ми будемо перераховувати інших поміщиків, які теж багато займалися квітовостом, це Петро Андрійович Щербінін, Але ще до нього князь Крапоткін, це маєток Довжик. Потім потужний маєток з 1000 776 року, коли помирає його дружина, то Щербінін ну, йому, мабуть, чомусь не подобався цей довжик в Золочівському повіті, і він все робить для того, щоб переїхати до Бабаїв. І от в Бабаях у нього тільки рідкісних пород дерев було, 300 видів. Ну і те саме як квіти. Ми бачимо їх на ці квітники на планах цього маєтку. ну а успадкували там, скажімо, хто цим більше ще займався? Олександр Андрійович, це вже онук. Його Щербінян, полковник дуже відома постать, незаслужена, забита, що в Бабаях, що у Харкові, де в нього було теж великі маєтності, теж були свої власні оранжереї. Декілька там будиночків ще залишилось на території цього маєтності. От, після нього, ну, більше всього, його племінник, Петро Петрович, флота, губерський земський діяч, теж доволі потужний. От, і Він продовжував от, саме діяльність квітоводства в Бабаях. Но, на щастя, він втратив розум от, і ну, почалися там негаразди з цим маєтком. Далі, брат Григорія Романовича Шедловського, це маєта Кунь'я. Одна з найвеличезних таких садиб на території. Харківської губернії. На жаль, там нічого не залишилось з тих часів, але там теж було потужне садівництво і китоводство. У Харкові декілька ще маєтків були, ну, скажімо, основа квітки, да, там теж, особливо, коли повернувся Зі служби сенатор Андрій Федорович Квітка, то він теж в своєму маєтку цим займався дуже багато а от, квітоводством. А після нього вже онук Андрій Валер'янович, ну, скоріш за все, там займалася тим більше його дружина. Але ще найбільший маєток, в якому було найпоширеніше квітоводство, це Костянтинівка. Останнього нащадку роду Донець Захаржевський Дмитро Андрійович, ну, відома була поста цієї Російської імперії, його головне має так був цей Константинівки. Зараз це ну, колись Зміївський район Харківської області. Нічого там немає. Але якщо даже подивитися на мапу цього маєтку, там були доволі такі суттєві пруди для прогулянок, були власні там лодки. Тобто на його запрошення могли приїхати з усієї імперії там 300 400 500 людей. Всім вистачало житла, всім вистачало місць, де вони могли пообідати повечеряти. І, і от є такий цікавий випадок. У нього теж була оранжерія, як казало, у 1840 роки найпотужніші на території Харківської губернії. І, і от він вирощував кактуси. кактуси. І був один такий рідкий вид у нього, кактус, як так? Лоріка, що десь таке там. Так от цей кактус, він квіте один раз за своє життя. Якась там звізда з'являється. І от такий цікавий момент, що він вже знає, коли ця буде квісти цей кактус, запрошує гостей, їдуть з Петербургу, з Москви. Два. Садівника, один професор, один садівник університету, університетського саду, вони контролюють там і все. І от 11-12 не розпустилась квітка. І він запрошує садівників, ну вони кажуть, мабуть, буде 13-го. А він був такий, що 13 те число, це значить, буде йому якесь зло. А от саме йому. Що робити? Вирішили цей кактус обкласти. А він же стоїть в центральній там будівлі, да, в палацу в Константинівці по центру. Обклали його льодом, щоб рослина не почала квітнути 13 числа. От. А наступного дня там люди присинаються і бачать, що ці квітки дві на ньому були. Вони лежать там прямо, впали. Ну, вказали, що це, мабуть, льот, да, і рослина не витримала, і воно впало. А були й такі, що казали, та ні, це він сам відірвав. Можливо, вночі проснувся, побачив, що вони все ж таки збираються квітнути 13 го числа і відірвав, так і не дочекався. Цих квітів. Ну, Взагалі людина була дуже така зі своїми тараканами, що називається. Але вулиця, до речі, у Харкові вона названа саме на його честь. Не першого полковника ну, там, настоящого, да, харківського полку Григорія Єрофеєвича Денця Захаржевського. До речі, на цьому тижні сталася величайша подія. Ми віднайшли його підпис, перший підпис. Полковника Донця Захаржевського, який написаний Латиною. От, тобто, якісь такі мотиви, що він все ж таки з польської шляхти, можливо, так і є. От. А от на честь Дмитра Андрійовича Донця Захаржевського, він був почесним громадянином міста Харкова, міста Зміїва, тому що в Змійському повіті був маєток, і у нього був в Зміїві свій власний банк. Відкритий. Коли кажу почесний громадянин, це не стать, не те, що там, там міщанін або купець, а саме почесний громадянин міста Харкова. Тобто їх було у нас на той час небагато. От я все. Хочу якось віднайти, як же виглядала ця книга, де записували цих почесних громадян міста, тому що на неї було витрачено більше тисяч рублів грошей. Першим був губернатор граф Сіверс. А от а потім, як би це продовжувалося туди вносити в цю книгу. Ну, записи мені не дуже цікавить, а от сама книга мені б дуже було подивитися, як оформлена, скажімо, вона була. Да. І от у 1830-ті роки, невідомо в саме який рік, сталася така дуже важлива в лапках подія для Харкова. Яка призвела, можна прирівняти її до того тюльпанового буму в Нідерландах, коли там люди віддавали всі свої гроші за тюльпан, там, за якісь, да? а він міг там здохнути в тому ж, в тому ж році. От. А у нас, значить, ну, по традиції, це було скрізь по імперії, православний храм на Троїцю. Жіночки такі, що там багаті, вони приходили з букетами квітів. І от ну, троїця, троїця да, пройшла троїці і не треба вже квітів. А у Харкові чомусь вирішили, що треба приходити з квітами і в інші е, неділі. да. Ну, Тобто кожну неділю е, жінки з багатих родин приходять з букетами е, квітів. І починаються суперечки, чиї букети найкрасивіші. І ця дурня вона йшла декілька років. А тут же, ну, 40 ві -е роки Харків, тобто оранжереї, дійсно були, ну, от, скажімо, університетська. І тому жінки, професури Харківського імператорського університету, вони приходили з букетами квітів з оранжереї університету. Ну, звісно, що садівник університету, по-перше, не розраховував на те, що буде там великий попит і не давав їм великі якісь букети. Це, по-перше, по-друге, вони були всі однакові. Ну, тобто, це ж казенне заведення, Не можна там було якось на продаж там робити таке інше. І все це відбувалося, Вони приходили з цими букетами до Антоніївської церкви. А от де здебільшого була такі сорівнування російське, вже скажу, змагання. То це відбувалося у двох церквах: Успенському соборі який от сьогодні у нас існує до наших днів, і о, у церкви Різдва, яка не збереглась не залопані. Тут здебільшого вступали в ці змагання між собою не тільки дворянки, але й доньки і жінки купців, оскільки у декількох купців, ну, скажімо, Івана Івана Чережова, у нього теж було великий такий ансамбль парковий, включав регулярну частину, ландшафтну. Це, це було не доходячи до річки Немишля, тобто до Рашкіної дачі. Якщо ми будемо їхати по проспекту Гроєв Харкова, Іскринська вулиця, от, власне кажучи, десь в тому районі по іскринській вулиці, зліва до річки Харків, було потужне маєтність Івана Івановича Рижова. Там вже був його. Завод литейний ливарний. І от у нього були оранжереї, власні. Потім славився своїми оранжереями і квітами комерції радник Кузьма Микитович Кузін. Але ця людина ну, заможна, і в нього було безліч тих грошей, які можна було витрачати на будь-які. Прихоті, там своїх дружини або жінок. І от вважається, що у нього були найкращі вітники. Потім Олексій Рудаков. Олексій Рудаков це ресторан, який був по Гаріневському провулку, сучасної квітки Аснов'янінка, де от, як же, з тканинами магазини, і там вже була кав'ярня. Да? Старе місто. От. І ще там деякі інші, але оці головні. Серед дворянства Харківського, то те, що постійно проживала, оранжерії були у двох родин такі найпотужніші. Це у родині Алфераків по Дмитрівській вулиці. І тут я їй так пропонував, що можна Дмитрівську вулицю. Іменувати ще другою назвою вулиця Троян, тому що там була оранжерея Кузіна, оранжерея Алфаракі. Алфаракі взагалі людина дуже цікава, це мільйонер, який був пов'язаний із портовою таможнею в Таганрозі. В Ростовському повіті у нього були потужні маєтності. А у нас маєтності були на території Харківського Змівському повіті, близько до моєї батьківщини. І, власне кажучи, в Харкові. в Харкові у нього була в власному ж будинку картинна галерея, перша у місті картинна галерея. Причому до нього приходили в гості там різні люди, включаючи там і дворяни, і купців, і всі казали, от дурень, на що тратить гроші, на якісь там мазню. От. А це ж його дружиною стала донька купца Кузіна. І, звісно, що в потужності цієї оранжереї стали, стали можливі для нього. Але тут треба сказати, що Алферакі, як мільйонер, виписував квіті по всьому світу. І в тому числі, як тільки з'явились перші бурбонні рози, він одразу ж їх замовив, і вони з'явилися з першого Харкові. Тому його дружина, якщо вона йшла в церкву, то у неї був найкращий букет на ті часи. Ну, доходило до бійок, тому що там, звісно, що дружина Алфераки чи там дружина Кузіна не буде там сваритись між собою, да, чи там з якимись іншими людьми. Тобто, це треба розуміти, що це птиці вищого польоту. А там, де поменше, вони да, драли ці букети. Проміж собою, і е, в, в якийсь момент е, князь Долгоруков, це е, початок 1840-х років, е, спробував заборонити цю харківську традицію, е, але йому не вдалося. Е, і вона зберіглась до початку Кримської війни. Ну, Потім вже було не до квітів, звісно, що з'явилися інші якби, моменти, і ця традиція втрачається. Але переказів про саме такі різні нюанси в церквах Харкова вони, якби існувало. Так. Друга половина XVIII століття розпочинається з того, що у Харкові починають з'являтися вже професійні садівники, які вирощують квіти на продаж будь-кому. Тому що, скажімо, коли пробували приходити до Алфераки да, і просити, продай там, ці бурбонну розу там, чи ще щось, то він, звісно, не продавав, от, тому що заробляв гроші інакше. І тоді, ну, на Слобожанщині, було там підходи різні там, до людей, які працюють. Да? Там, до садівників там, чи робітників якихось. А садівник у Алферакі був англієць. Ну, По-перше, він нічого не розумів, Тут, що йому казали і що його запитали. Але якщо хтось там і знав цю англійську, то він казав, що я не розумію. Що ви хочете? У вас дуже погана англійська, вибачте, я не знаю, про що ви мене питаєте. І на цьому все закінчувалося. До речі, дуже жалко, що цей маєток. Якось дуже швидко роздербаніли після смерті Алферакі. от ну тобто, у нього були там, скажімо, в Петербурзі на одній з центральних вулиць міста, потужний палац, і нащадки, звісно, було привабливо жити там. Де можна було прогуляти цей мільйонний там, статок. А тут що робити у Харкові? Ну, Ми все ж таки були тоді у середині ХІХ століття там провінцією. Так що, на жаль, вони якось дуже легко поступились цим. І доля і картин відома, тільки часткова, вони перейшли через декілька купців до власників маєтку. Колишнього фон Мінстера на куті Дмитрівської, і Благовіщенське. От, глад, не, не, гладкових, до Гладкових теж частково перейшли. От, ну, згадаю, скажу, тобто, ця часткова колекція, вона зберегалась там. До речі, в тому числі були картини і Шевченко. Да. Так от, коли з'являються у нас ці підприємці, які торгують джеквітами. То Харкові надзвичайно везло, що все ж таки тут вирішили зупинитись ризькі купці, які дуже професійно займалися своїми так сказати, справами. От, і першим такою потужною постаттю був Август Гріке. це батько людини, яка побудувала нам перший кам'яний цирк у Харкові. Так от цей Август Карлович він викупив землі вздовж річки Харків по Білгородській вулиці. У нього там були дуже такі масштабні засаджені площі саме різного роду квітами. І він привозив квіти з різних кутків планети, тобто витрачав страшенні гроші. У нього було два магазини в самому центрі міста, на самих головних таких містах. Тобто, це Сумська 2, колишній маєток Михайла Шванського, от, тобто виходячи на Миколаївську площу, і Катеринославська вулиця 1. От там, де стоїть губерська аптека, і колишні будиночки, які належали губерській аптеці, а потім Масловичу. От в одному з таких будинків саме була торгівля квітами від Грікя. Ну, він доволі широко одразу вступив у Харківський світ зі своїми букетами, і довгий час конкуренцію йому ніхто скласти не міг. Тільки на початку 20 століття з'являються люди, які роблять над, надто більше за можливостями. Ну, скажімо, той же Кабештов, який більше працював там в столичних. Містах. А от у Харкові у нього було своє відділення, і він е, зробив потужний акліматизаційний сад, де було багато рослин різних. Е, от. І теж були свої магазини, він, тільки він обрав торгову площу. Е, от. Е, у нього і каталог був найбільший, але це людина, яка працювала все ж таки здебільша в столиці, тому зрозуміло, що він мав би конкурувати там, з ріка. Ну і діти Августа Гріки вони вже не схотіли продовжувати повноцінну таку торгівлю квітами, тому ця торгівля занепала. А от е, інший теж німець за походженням, Ебергард, він приїхав теж на початку ХХ століття, орендував е, потужний такий маєток жукових на Великій Панасівській вулиці з виходом до річки е, Лопані, і е, там же він е, теж вирощує багато у нього було рослини, парніки, теплиці. От, займався контролем особисто сам, тобто він садівник дуже був непоганий. І у нього теж було декілька магазинів. Ну, найбільш відомий Сумська 5, а інше він шукав якісь можливості в інших там, би, містах по Харкову. І, на жаль, були здебільшого невдачі. Ну, Окрім того, Павло Павлович Рижов. У нього було теж свій маєток. ну, По-перше, хутір рижов, який входить на територію зараз, міста Харкова. От, а тоді це було окреме поселення, там був потужний маєток у нього і теж оранжереї, квітники. І такий собі манджос. ну, Я, на жаль, швидко не знайшов. Як звали цю людину. Але це домовласник міста Харкова. За походженням він з Великої Данилівки із селян. От, ну, такий старовинний козацький род, я його досліджував. У нас, до речі, до сих пір існує Манджасів яр і манжасова криниця. От, так що це таке прізвище на слуху. От, і він теж вирощував рози. Причому, коли у другій половині ХІХ століття, ну, можна сказати, наприкінці, починають з'являтися всілякі виставки, Манджас, він, як професійний все ж таки селекціонер, який займався розами, він приймав участь і в дворянському зібранні, от. а як за походженням селянин, то і на більш там, дешевих площадках, там, скажімо, на Цій конні площі. От. І однакові рози він продавав за ціною, яка відрізнялась дуже суттєво. Тобто для своїх селян це була одна ціна, а для дурнів дворян інша. І таким чином дуже багато вигравав від цього. От. ну і Можна сказати, що було багато інших у нас таких садоводів, і плюсний, і храмцовий. Храмцовий род дуже цікавий. Мені подобається їх робота з фірмовим стилем їх фірмових бланків. Тоді було так. Майже всі е, наші торговці мали свої фірмові бланки. Це може бути окрема тема для розмови. От, у мене дуже їх там багато. От, і буває так, що і золота напхнуть, там, і все, всі дрібниць, і те і те сунуть. А ту буває ну, дійсно смачно, так, от, красиво представлено фірмовий стиль, що е, там, не можеш відірватися. Там, да? Так би хотілося б якось повторити там для себе. Так що квітоводство в Харкові дійсно було дуже поширено. І от коли вже початок 20 століття розпочинається такий бум на ці квіткові всякі виставки, композиції, там в ряди всіляких надбудов да, цих клумб. І Традиції цього квітоводства дореволюційного, вони перейшли і в на радянські часи. От якщо ви подивитесь на фотографії Харкова 20 -х, 30 х років, і не тільки коли Харків був тільки столицею, то ви побачите такі квітники, що сьогодні і думаєш, ну чи можуть ли, чи наші сучасне да, там, чи ще якась там контора, щось відтворити? Хоч приблизно те, що робили от всі в дореволюційні часи, чи у 20-30-ті. Ну вибачте, у нас е, климат був не такий, е, е, якби теплий. Сьогодні ми відчуваємо це потепління. А от е, все ж таки 20-30-ті роки були дуже потужні зими, а, але тим не менше, у нас по Харкову стояли пальми, е, які були, заповняли великі площі. Вулиця Сумська була у пальмах, вставлена в катках. Тобто цим займались люди. Це було ну, ні для кого не було там якоїсь дивовижою. Да, про, проста річ. Да? Дуже багато книжок виходило саме про от як наповнювати клумби, там, квіткові, да? як оформлювати міста. України у 20-30 роки, тобто цим займались люди, а, а кудись воно потім ділось. І там ну вже ми не бачимо тієї краси, яка була колись у Харківі. Сподіваємось, що все ж таки, коли ми переможемо, зміниться влада міська у Харкові і буде змога людям, якщо це буде дійсно. Влада для людей, влада для підприємців, які прагнуть, щоб Харків розвивався і був красивіше, то ми це відродимо, наше Квітоводство Харківське. Дякую за увагу. Хочу сказати, що з 16-го анонс такий невеликий, з 16, 16 серпня по 14 вересня буде у Харкові галереї Сімерацького виставка. Про Харків 18 століття. Афіша вже там є, на, на дверчатах нашого прес-центру накипіла, Харківської ради у портретах та міських пейзажах. От, я думаю, що вам буде це цікаво подивитися. Ну, Звісно, що для всіх це я пропоную приходити вже з понеділка, тобто якого там числа з 19-20 десь так. Да? Uh, і uh, на цій виставці буде декілька ще заходів. Ми будемо презентувати книжку uh, uh, «Сковорода у місті мудрості Захарполісі. Uh, і це Харків і Сковорода, умовно кажучи. Uh, uh, ну і буде ще презентація збірки моїх новел, uh, яка виходить вперше українською. Так що, серпень і початок вересня, я буду, думаю, буде дуже для вас цікаве. До речі, у нас ще буде, я так розумію, гостинна і, і дворянська виставка, яка теж буде присвячена харків От. Ну, Це додатково повідомимо. І Людмила Васильовна, ви не тікайте, бо я хочу поділитися з вами квіточками можна? Обов'язково. Дякую. Якщо у вас є запитання, рада буду відповісти. Якщо ні, то ми офіційну частину нашого вечора закінчуємо.